Доброе утро. Или недоброе. Никого нету рядом. Был с котом. С котом и остался. Это Ксюшка. Знакомьтесь. Здравствуйте. А букетик ромашек можно? Есть у вас ромашки? Матрикарія, я подала ромашка, я там А, на сезон, да? Ну давайте такі. одна Біленькі. гілочка 65. Скільки вам гілочок? Отут 5. Якщо хвилин 15 буде без водички, треба буде перед тим, як його розставити, підрізати. Буде з водичкою, Гарного дякую. дня. Дякую, до побачення. Света любит ромашки огромные, белые, но уже не сезон. Взял импортозаменитель ромашек, белые хризантемы. Что-то запаха вообще нет. Цветы что, тоже искусственные. Вроде бы живые, а вроде бы как искусственные. Еду объявлять перемирие. Не открывает. Ты что, втекла? Да. Втекла с семьи? Це що таке? Да ти мені в лице тичеш. Що це таке? Квіточки. Мені? Ні. А кому? Мені. Це тобі. It's so cold, sobbing. Дякую. Ромашки. Ну, не зовсім. Якісь, ну, взагалі ромашки, да. Ромашки? Не знаю, на хризантеми похожі. Ромашек вже нема, все. Ну, на хризантеми похожі. Хоча листочки теж схожі, як у ромашки. Сказали, що якщо Хризантеми. через 15 минут не поставить воду, то они превратятся в ромашки. Дякую. А дома на обед макароны. А ты тут. Не бреши. Там все є. Макароны дома на обед. Там є пельмені. От брехуняка. Є що поїсти, приїхав, хоч поїсти. Нічого немає, гля, що ти шариш там? Ого. Що? И Хайк себе пиво взяла. Вот это да, видите? Это называется отдохнуть. Решила, друг от друга решили отдохнуть. Та капець. Кто-то взял пиво себе, кто-то дома лежит, страдает. А чого ти Кошка страдаєш? успокаивает меня. Был с котом и остался. Ну це понятно. А теперь напишите в комментариях, это нормально, когда решили отдохнуть друг от друга. Сколько мы лет уже вместе? 80? У мене таке враження, що всі 100 з тобою, да. Вона даже взяла нову кицьку собі. Где кицька? Ну там. Где вон там? Емма. В ковре, что ли? Ні. Ось цього. Вона дивилась мультики, гралася. Ти Ой, що вона їй тебе делаєш? боїться. Вона тебе боїться. Емочка, вона мене гризла. Емочка. Рычит. Мурчить, як Мурчить. Ксюшка. Емочка. Эмма. Емма. Инстаграм Эммы в описании к видео. Заходите, У знакомьтесь. Еми ще є і свій ютуб канал. Свій YouTube канал есть у Эммы? Да, Ема є. Іди сюди. Да что ты ее? Витягну Емочку. Емочка. Ось така гарнюня. Ось така гарнюня, кіті. Підписуйтесь на канал Емми. Вона дуже просить, вона дуже Вона вас зацікавлена. Розвлікать вас буде. В неї просто зараз Розважати. сонний час. Вона награлась мультики, я її включала на телевізорі. Мультик? Да, є мультики для котів.
рибки, мишки, вона їх ловила там. Кошмар. Отпускай кошку. Хай біжить там на спадки хоче. Да, Імочка? Вона поїла, Ти даєшся гладиться, дається. кусала мене, Дається. гризла. Да, Імка? Отак, треба так. гладити. Отак треба Гладить. гладити. Да. Гладить. Та не треба. так сильно, Сильно. вона ж манюня. Так сильно, видиш? Так сильно. Зараз вона тобі дасть. Так сильно, так сильно. Ємка. Ну, що Можна ти даже тяг- отак Ну що робити. ти тягаєш її? Ля? Это Не називається надо трогать. рулетка. Кошачья Не рулетка. надо трогать кицю. Можна за Ема. хвост брати, ходити отак. Не надо. Це називається поводок. Ні, вона на вікно вже полізе Ти зараз. що? Вона любить на вікна сидіти, заглядати. Це яка порода? Вислауха. Ослауха? Вислауха. Ослауха. Ні, да, чи вона падає, як тебе бачить? Ослауха. Що, Емка? Знає, що вона знімається у відосику, да? Ого. Ні, вона тут коробку тягала по всій хаті. Ослоухая уши, как у осла получаются. Не? Просто Света осваивает новую профессию, называется доглядальница кишок. Який Или кішок. Кішок це ти кішок. Кишок или кишок? Мабуть, у дітей не висик стільки. глянь. Это ее надо и на улицу выводить теперь. Ні, не можна. Ця киця домашня. Домашняя? Да. Ну, в неї Кошмар. зараз сонний час, вона не буде гратися. Да, Емка. Потому что кошки это ночные животные. Они днем спать должны. А ночью терзать. Залазить за телевізор. Это что, специальные мультики Да. для кошек? Да, воно. Кошмар. Дивиться, заходить за Вы телевізор. прикиньте, я первый раз шукає. такое вижу. Да, я і різні включала. Вот это да. Первый раз. Да, шукаю, зараз піде назад. Пишите туди. в комментариях, что серьезно, я в шоке. Смотрите, и кошка знает. Знает, что это мультфильм для нее. І на телефоні я їй давала, і вона тут теж А лапала. интересно, после когтей, как поверхность телевизора в порядке остается? Ну, вона акуратненько. Она смотрит, ну, видишь, на Вона ту шукає. сторону. Да, зараз зайде, буде шукати там. І туди заглядає, і з тої сторони ходить. Какая-то мышь странная. Почему ее с той стороны нету? Ну, і нравиться ця мишка. От я їй різні мультики включала, оця їй найбільше нравиться. И вот это она без перестанку может так ползать, Да. пока кот телевизор не собьет, я так понял. Ну, я дивлюся. Это надо его прибивать к стене или привязывать. Это сыр, да? Мышка по сыру ходит. Дуже зацікавлена. Зараз знайду ще. Где мышь? Где? Куда делать? Опа. Да не, это Рыбки. резкие сильно, да? Ні, теж нормально. Ти Резкі просто рибки. близько підійшов і вона реагує на камеру. Рыбки где? Ну, вона знімає. Ищи рыбку. Знає, теж ловить. Лови рыбку. Очень внимательно смотрит. Угу. Прикольно. Я и не видел таких Я теж. чудес. Надо Ксюшки. Гля. Ей, ти що? Зараз завалиш. Короче, если вы хотите новый телевизор себе купить, А заведіть кота. устанавливайте мультфильмы для кота на телевизор. Це ж Я вам. думаю, через время вам придется купить новый телевизор. Ну, не сильно активная. Эмма. Ну, в неї зараз сонний час. Вона спить. Короче, цілий день. ноль на ночь ставите, и на утро вам гарантированно новый телевизор придется покупать. Все, пошла. Ты что, на пляже? Загораешь? Ослоухая. Не ослауха. Вислоуха. Ухо осла. Ты что показываешь? У тебя что? Гигиенический час? Что ты ей даешь? Вона знає. И что, на телефоне теперь? Ну, она? їй навіть більше Кошмар. Вы подобається, бо воно представляете, тут мале. до чего дошло? Кошкам нужно покупать уже и телевизоры, и смартфоны. Але на телефоні вона іноді нажимає сильніше. Тут їй більше подобається. Треба звук. Зараз включу більше. Де тут?
Со звуком прикольней, да? Так, все, иди ты. Ні. Все равно. Где мышь? И Хоче взяти. лови мышку. Мышка, мышка, мышка. Мышка. Пиу-пиу. Ти що? Ні, вона зараз дуже спокійна, бо вона спаткала. Разгон надо больше брать, Эмма. Нормально, должна вырасти. Телевизор надо больше брать. Диагонали тоже. Його просто Куда надо рыба упала? прицепити на стіну. Резче, резче. Он уже пошел в расшат, телевизор. Пошел уже в раскачку. Давай. Не хоче. Это всего лишь LG. Давай. Не годится, надо китайский, да? Вона не пойме, що ти від неї Пів-пів. хочеш, і чого ти взагалі до неї прийшов. Пиу-пиу-пиу. Пиу-виу. Виу. Нету тут рыбы. И мышей нету. Вон. В телевизоре рыбы и мыши. Тут только бумажки. Вон, иди про мышь. Смотри. Про мышь. Мышь сидит. Эмма, мышь, мышь. Ш. Наша Ксюшка уже с разгону как взяла ту мышь. Это не хочет. И это что, тоже специально для котов, типа? Да, вона цю мишу взагалі прям, вона аж туди хоче залізти в норку. Вона прям туди лізе в норку. Хоче гратися. На, ось твій, це її ігрушка така. Сюди залазить. Це. На, лізь. Вона тут залазить, гараж. може спати. Да, спати, називається гратися гараж. собі. Це її місце таке. А если поворачивать? Буде повертатись. Крутиться собі там та й все. Зараз надає тобі по камері. Ты что, космонавт? Ну не лякай. Боїться. Эмма. Ну і стрес буде Ты зараз. что? Ти що? Ще не хватало. Ослоухая? Боишься? Эмочка. Это что, порода такая ослоухая, сыкливая? Ты что? Пошкриби коробку, вона зараз буде їй нравиться. Давай, заходи, будем ездить. Опа, погнали. Ема не пойме, вона должна тягати цю коробку. Садись, садись. Вона ж не розуміє, що в тебе дитинство в жопі грає. Ще так не каталась. Выпрыгивай на ходу. Не треба Фу, закручувати. я закрутился, сейчас Ну так а упаду. на що ти її закручуєш? Мышка, потому что больше, чем кошка. Сейчас нападет на тебя. Текай. А что тут как вроде бы мужским духом пахнет? Вы с Эммой случайно никого сюда не приводили? Звісно, приводили. Сейчас буду в мусорке искать бутылки из-под водки есть или нет. Чокнутий.
Нету. Та я вже збігала, мусор винесла. В холодильнике подозрительное какое-то пиво стоит. Що тобі там Или стоїть? что это такое? Ну стоїть, хай воно собі стоїть. Нулевое пиво. Что за мужик пьет нулевое пиво? Это то же самое, что с резиновой женщиной говорят. Хотя я не пробовал. Ни с той, ни с этим. Не знаю. Ти що, їсти хочеш? Ну что-то да, перекусить, конечно. Обед же все-таки. Что же я приехал? Ты что, не знаешь, путь мужчине к мужчине лежит через что? Через що? Через его кендюх. Я вообще раскабанел. Завтра бегу на стадион, наверное. Бежишь со мной на стадион. Стадион так стадион. Не будешь? Будешь дальше кабанеть? Да. Настоящее. Від Райкович. Від нашого мера. Ну да. Ой, за цей тиждень так заморилася морально. Іноді просто слів не вистачає. Приходять дуже цікаві люди. Приємно, коли приходять нормальні люди за гуманітарною допомогою. Але є такі, що я добра людина, але я іноді вбити хочу. Коротше, приходить мужик. Здоровий такий, нормальний. Не старий. Не голодний, не голодний. Ну, по-видимому, мабуть, ні, нормальний, коротше. І каже, я хочу отримати гуманітарну допомогу. Ну, добре, да, надаємо, що там потрібно. Питаю ж, коли ви там зареєстровані. Ну, тобто є там свої нюанси, там реєстрацію у нас одноразово, там продуктовий набір дають, тому що у нас вже в базі там десь біля 10 тисяч переселенців. Ти хліб будеш? Ні. Хліба я й дому поїм. А що ти м'ясо будеш? А, Делікатеси. салат будеш? Салат же ж. Салат. Коротше, йому пояснила, що там треба. Питаю, коли ви були зареєстровані? Дивлюсь цей. Я вже отримував. Кажу, одноразово. А він мені каже, ні, ви мені, я прийшов, і ви мені должны. Коротше. Із Донецька. Дружківка, да, до речі, Донецька область, Дружківка. З акцентом Янукович Я тобі поясню, зайдеш до мене окремо. розмовляє. Ну, яка різниця? Тут же ж, не знаю я з яким акцентом, я на це навіть мені нема коли звертати увагу. Ну, просто якось так неприємно іноді. Тому що, вроді ж нормально, і хочеться дійсно допомогти. Людині пояснює, що немає змоги у нас. Всі Із-за ж цих однакові. людей потім просто Відпадає бажання щось робити, потім ідеш і хочеться десь просто втекти. робити бажання не відпадає, просто хочеться віддохнути і змінити обстановку. Мабуть, отак. Потому что целый день в основном негатив, позитива как бы в этом деле позитиву мало. дуже багато. Ні, не згідна, Рома неправильно виразився. Позитиву дуже багато, тому що приходять, є люди і з малятками, там, і є старенькі приходять, і там от їм даєш. Навіть з дому, от ось було, бабуся каже, у нас там на полу нічого нема, в нас там маленька дитина, щось на пол. Кажу, тут у нас нема в гуманітарному центрі, але вдома я подивлюсь, я щось знайду вам. Звісно, знайшла, принесла на другий день. Вони благодарять, вони довольні залишаються, 10 разів кажуть дякую. І я вам скажу, це дуже приємно. Для нас цього достатньо, для того, щоб нам хотілося далі, ще більше хочеться щось робити. А коли отакі приходять і ви мені тут всі должны, Так то ладно, я потім женщина кажу, пришла, приходит да, мужик здоровый, мужик, есть работы, встань, спрашивают, на учет вы встали в этот, куда там? Це вже потім, керівник, я ж покликала, тому що я пояснюю, а він каже, ти тут нічого не розумієш, і от я прийшов, і ти мені должна, каже, я нічого нікому не должна. І пояснила, що у нас отакі правила, один раз і все, а він хоче кожен місяць отримувати. А в нас нема такої змоги, нам треба кожному хоч по разу дати, не виходить. Зарегистрировано уже 9 тысяч, больше 9 тысяч переселенцев. Біля 10, там уже 9 там, з великим хвостом. І кожного дня їдуть до нас сюди, їдуть дуже багато. Меня не было, я бы вам обязательно видео записал. И я рекомендую им
в Мабуть, таких наступний случаях раз я таки буду робити доставать просто в камеру такому шоці. и фиксировать на видео, и человек подостынет немного, не будет Ну бред да. нести. Не, и так- потом поделиться с людьми, какие вот люди есть. Нам потім люди, які приходять до нас, і нам приємно, от, типу, у вас тут все класно, ви такі класні, ну, приємно. А розказують за цього ж мужчину, що в іншому гуманітарному центрі прийшов мужчина, а ми ж питаємо, який високий такий, да, і почав розказувати, яка дальше, планета що- погана. Я от прийшов, вони повинні кожен місяць, а вони сказали тільки один раз, це вони там все з'їдають. Ну, ось я сидю і все На там учете з'їдаю. в центре занятости не стоит, Да, работать не тоже, хочет. да, запропонували. Военкомат Ні, идти не хочет. Хочет, чтобы его волонтеры кормили І він, а що каждый мені раз. делать? А ми кажемо, ну попробуйте знайти роботу. Перший період, понятно, всіх тянемо, всім допомагаємо. Але ж треба теж з Поэтому якогось такой моменту вот придет починати и щось. негатив приносит, и поэтому хочется и пиво даже выпить, когда не пьешь. Но А знаєте, держаться що були нужно. такі, Лучше коли съесть курочку. бо теж були такі, а потім, мабуть, ну, якийсь період. Ну, я дуже це все переживаю, потім мені неприємно, тому що я відкрита людина більше. Прийшла жіночка, отримала пакет, все нормально, там можуть відкрити. Ой, фігню нам далі тут, ну вибачте, там декілька пакети хороші, там, ну, блін, там декілька видів круп, там якийсь цукор, якийсь там чи сок, чи ну, якась тушонка, згущенка, ну, тобто кожен пакет може бути різним, тому що від спонсорів залежить, хто надали там, да, нам ці пакети. Але фукають, вибачте, вам просто так це дали, як фукать, а потім виходячи, каже, щоб на вас тут, ну, типа, що, чи бомба, чи щось таке впало, щоб ви почувствовали, що це таке. Вибачте, ви до Желаю, нас представляєте, приїхали, ми вам не бажали Я вам цього. больше скажу, многие переселенцы уже сделали запасы себе на зиму. Ну, Под кроватями у них банки, Ну, достатньо. консервы, то, что они получали, это не то, что они там ходили, покупали в ВТБ. То, что получали, по возможности делают себе запасы. Это нормальные Да. переселенцы. А я хочу- Мука, запасы, консервация. Все такое, что Тому що гуманітарних долго центрів, может храниться, они уже запасы поделали. да. Поэтому Гуманитарных говорить, что центрів багато в нас. голодные или экономят на еде, ну нормально. Я думаю, что Ну, якби мені таке давали, я би з радістю би їла. Ну, я хочу сказати, що у нас дуже багато навіть містян, які теж втратили, ну, там, хтось без роботи залишився, хтось ще, ну, тобто всі ж розуміємо, який зараз стан. І ну, містянам менше допомоги, ну якось так, а переселенцям все. Ну, звісно, там тяжкіша ситуація, але ж теж якось розумійте, якось старайтеся щось. Ну, нема такого, що вам тут щось должны. Должна держава, вона вам дала воно по 2000 і ви живіть на них. а слава богу, что это единичные случаи, что Ну, а я ж кажу, да, не массово більше приходять і все-таки качають права. позитива. Да, я хочу все-таки зараз, даже раз уже ми затронули цю тему гуманітарного центру, у нас сторінка в інстаграмі ведемо, і ми там багато там викладаємо сторіс, і почали багато викладати, що ми просимо містян, приносьте до нас, що там зайве вдома, тому що кожен день приходять до нас, тобто за речами, да, в нас нібито багато, але кожен день їх беруть ці речі. Багато містян долучаються, приносять, але ми ще просимо, приносьте. Люди просять кастрюльку, хоч погану, хоч якась гамняна там кастрюлька, хай вона буде там, вони просять, нема в нас кастрюль, ну, от людям треба. Якщо, може, у вас є дома якась погана кастрюля, яка ви там фукаєте там і думаєте на мусорку викинуть, тут люди просять, хоч таке, там чашки. Ты же скажи, что тарелки. массовое сейчас идет переселение, и это Богато. не на короткий срок, это на долгий срок, потому что на Донбассе нестабильность, то, что принесли войну, и будет она там очень долго. И да, Люди не смогут вернуться очень долго домой. Просять Це навіть можна якісь понімати. там тазики, чайники. Ну, тобто, що у вас є по можливості, ну, що вам не потрібно, звісно, собі там залишайте, що там вам не треба від себе віднімати геть так. Але що там буває, що там десь сарай валяється, десь на балконі там завалялося. Приносьте, все приносьте. І рушники треба, дуже просять, постіль просять. Ну, це таке, що дуже-дуже все время, кожен день приходить. І Кусай вже взуття. ти, Та зараз поїм, я ж хочу. От. І останнім часом почали дуже багато теж питати, мабуть, десь чи поселяються, чи знімають там житло.
Раніше ми не просили сильно так, матраси просили, а от кроваті, там, от дивани. А зараз ось навіть таке просимо, і люди привозять, і зразу ось приходять, уже забирають, а люди, а у вас є ще кровать, а у нас не на чим спати, тому що на полу сплять і навіть Ну так люди матраси с сумками приехали просто и Ні, все. я ж за що кажу, що перший час якось Всьо, во всьому хватало, там, нуждаються. все було, да, якось там десь організовували. Зараз це вже з кожним днем це все тяжко стає. So cold, soften. Отдыхает друг от друга. Ты что? Это твое место. Ничего себе. Крутая. Так, ну что, поехал я отдыхать друг от друга. Опа, а это что? Ту-ту-ту-ту. Букет от любовника. Ту-ту-ту-ту. А що ти думав, ромашки? Ну я... Ромашки, Я Аленки ромашки, и Наташки. Я ромашки. Любит ромашки, а от любовников любит розочки. Вот так вот. Так, все, ну для меня что главное? Я поел и еду Більше йому отдыхать нічого не дальше треба, друг от друга. задоволений. Еду дальше отдыхать друг от друга. Ксюшку і Машку покорми. Все, поехал я допомагати Ксюшки і Машки. Це Це наші наші київці. переселенці. Не... А, київці. До київців сьогодні. Одної 14 вже, другій 17. Підписуйтесь на канал. Всім удачі. Всім пока. І помагайте Кому? Ромі? животним та переселенцям. Всім пока. Всім пока. Животним, тваринам.